Привіт, я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Сьогодні про погони під рясами і про те, чому абревіатура РПЦ КДБ – це не саркастичний жарт, а сувора дійсність. Я можу обращатися отець Олександр? Так точно. Ми розкажемо, чому російська православна церква під час Другої світової молилася за Гітлера, а переміг Сталін. І чому нічого у ній не змінилося у 1991-му. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і буде вам щастя! У 2018-му в Москві пишно відзначили століття з дня створення ЧК. На святкування прибули усі чільні послідовники «Червоних котів», на чолі з Путіним, звісно ж. Серед привітань був і виступ церковного хору зі Сретенського монастиря. Православні хористи вшанували чекістів радянською піснею про загиблих героїв і хвилиною мовчання. Мы низко склоняем головы перед подвигом наших боевых товарищей, сотрудников органов безопасности всех поколений. Журналісти дивувалися, як же так? Чекісти тільки за перші пару років радянської влади вбили щонайменше 8 тисяч священників російської церкви. І вона тепер святкує століття своїх убивць? І Сретенський чоловічий монастир. Його монахів теж винищила саме ЧК, а сам комплекс згодом перетворила на спецоб'єкт НКВС. Що це за безпам'ятство? Як ми до цього докотили, здивувались журналісти. Вскоре духовний союз церкви і органів безпеки зовсім перестане казатися парадоксом. Хоча ще недавно іменно церковь була місцем, де люди пытались спрятатися від лжи і лукавства совєтського строя. А тепер церковь стала одною із ідеологічних опор нової влади. Та ні, все почалося набагато раніше. Про те, як московські царі ламали своє духовенство, щоб поставити його собі на службу, історики сказали вже багато. Цар Іван Грозний навіть московського митрополита Філіпа вбив, бо той засудив терори і опричнини. Правда, Путіну опричники явно симпатичніші, вони теж майже чекісти. Тому цю сторінку історії він зараз переписує. Там автора версія проста, що він його не вбивав і не проїжджав, а якщо проїжджав, то проїхав мимо. Інший факт, навіть цей псевдоісторик не спростовує, що цар Петро церкву таки доламав. Спочатку висміював її, влаштовував п'яні пародії на церковні ходи і обряди своїм диким карнавалом під назвою «Всішутійший, всіп'яніший і сумозбродніший собор». Там призначали свого клоунського патріарха, який виголошував глузливі анафеми, так звані єбімацтві. В кінці життя взявся до справи серйозно. Патріарха усунув, замість нього запровадив так званий Петербурзький синод, а на його чолі поставив свою маріонетку – оберпрокурора. Дуже високодуховна посада звучить, правда? Так точно. І так було аж до 1917-го. Православну російську церкву, офіційне скорочення ПРЦ, очолювала не духовна особа, а світська – цар зі своїм синодальним оберпрокурором. У 1917-му церква раптом мобілізувалася і на хвилі змін обрала собі патріарха – Тихона. Але її самостійність довго не протривала. Замість спорадичних антирелігійних акцій у 20-х більшовики почали повальне винищення церковників. Ті утікали з-за кордону, або ж як патріарх Тихон, заявляли лояльність новій владі. Та це не врятувало ні рядових попів, ні самого Тихона. У 1925-му він помер за дуже сумнівних обставин. Храми теж вистояли далеко не всі. У 27-му місцеблюститель патріаршого престолу Сергій Старгородський знову запевнив Сталіна у лояльності церкви і знову нікого не врятував від нової хвилі репресій. У якийсь момент все керівництво церкви складалося із самого Сергія і ще трьох єпископів. Церковники-емігранти за кордоном майже одностайно засудили сергіанців, бо не можна підлизуватися до вбивць і богоборців.
У 41-му вдарив Гітлер, і єдине, що він зробив доброго на окупованих територіях, це зняв усі заборони на церковне життя. І воно просто вибухнуло. До війни в СРСР на офіційному обліку були 5 тисяч парафій, і далеко не всім з них залишили церкви. Ще більше 3 тисяч церков більшовики не встигли знищити на територіях, загарбаних Сталіном після 39-го. У Західній Україні, Білорусі, Литві, Латвії та Естонії. До останньої ми ще повернемось. Нацисти ж за кілька років дозволили відкрити на окупованих землях СРСР аж 9 тисяч храмів. До них ринули російські церковники, як із-за кордону, так і радянські, з підвладних Сталіну територій. І тисячі російських попів у тисячах церков щиро молилися за Гітлера. Тиран, якщо міг, вбивав їх, як от митрополита Сергія Воскресенського. Але всіх не переб'єш. І тоді, у 43-му, кремлівський горець вирішив просто рейдернути бренд і зробити свою власну церкву з патріархом і монашками. Щоб не плутали з довоєнною ПРЦ, назвав її по-своєму – РПЦ. Саме так, нинішня РПЦ – це спадкоємець недореволюційної традиції, яку продовжила емігрантська російська церква за кордону. А отого сталінського Сергіївського покруча зразка 43-го року. Чому покруча? Бо Сталін церковникам не вірив ні на йоту. Тому його церква була не відродженою, а сформованою наказом по наркомату Держбезпеки. Саме гібісти із самого початку відповідали тут геть за все. Призначення попів, виборів отців церкви, зміст храмових книг та смисл проповідей. Мало того, вони самі у тій церкві служили, а інших робили своїми агентами. Платними, ідейними чи до смерті заляканими. Ви приговорюєтесь к 5 годам розстрілів через повішення. Розсекречені радянські документи із архівів СБУ свідчать, якщо у 43-му збирали собори із тих єпископів, яких не добили у 30-х, і тільки вели за ними невсипущий нагляд, то вже на помісний собор відбирали лише осіб, перевірених на агентурній роботі. А агентів єпископів у наказі зобов'язали подзвонити у друге управління наркомату Держбезпеки і покликати Олексія Івановича. От і потрапляли до вищого духовенства. Не найдостойніші душпастирі, а от такі от гібійсько-православні трансформери. І з кожним наступним роком ця РПЦ КДБ росла і пропорційно росла кількість агентури. Навіть не так. Без наказу із Луб'янки в РПЦ навіть Христос не воскресав і Різдвяна зоря не сходила. Без згоди КГБ не ставили ні архієреїв, ні священників. Треба було з ними погоджувати всі призначення. Указ архієрея був недійсним, якщо нема реєстрації. Митрополит Філарет – єдиний із ще підрадянських отців церкви, який відкрито розповів про роль у ній КДБ. У 90-х він відійшов від РПЦ і почав створювати церкву українську. Запевняє, з КДБ співпрацювали геть усі. Не було жодного єпископа, який би не мав контактів з ними. Якщо він не мав, то він не був єпископом. Це. Тому, якщо хтось скаже із архієреїв, що він не мав контактів, то це означає, що він говорить неправду. З розпадом СРСР йому вдалося зірватися з гачка і отак просто розказати про все. Однак так могли не всі, бо скелети у шафі могли виявитися куди страшнішими. Російську церкву у 90-х очолив патріарх Алексій. Ось він на фото випиває з Брежнєвим на честь 60-ї річниці жовтневого перевороту. Інформація про його агентурну роботу на органи виплила у 91-му. Тоді Єльцин ініціював розслідування по справі ГКЧП і пустив дослідників до архіву КГБ. Там виявилися документи про агентів Дроздова, це кличка Алексія, і Михайлова, його наступника і нинішнього патріарха РПЦ Кирила. Однак Єльцина цікавили лише компромат на комуністів, на підставі чого він ненадовго заборонив Компартію в РФ. Уверен, що наші дії по достоїнству оцінять потомки. Звісно. Документи про РПЦ КДБ пішли під сукно.
А жаль, бо там були не просто агентурні завдання і розписки за отримані гроші. Учасники розслідування розповіли, що серед іншого знайшлися документи про юність Алексія в окупованій нацистами Естонії. Він, молодий послушник, начебто допомагав попам-колабораціоністам духовно окормляти бійців так званої російської національної армії Бориса Смисловського. Це був такий російський колабораціоніст, конкурент більш відомого Андрія Власова. Із духовником останнього, Олександром Кисельовим, Алексій також активно співпрацював і цього не приховував. Навіть допоміг повернутися з еміграції до РФ уже у 90-х. Приховав і інше. Свідки розповіли про фото, на якому Алексій прислужує при освяченні німецьких гармат, які ведуть вогонь по блокадному Ленінграду. Зрозуміло, що з таким компроматом КДБ міг з нього хоч канати вити і чого завгодно вимагати. Тож, попри численні звернення вірян, ні Алексій, ні Кирил правди про своє КДБшне минуле не розкрили. Ніякого покарання, ой, покаяння не понесли, бо немає його покаяння. Просто відмовчилися, і церква їхня залишилась такою ж, якою її планував Сталін. Потім прийшов Путін, і вже ФСБшне РПЦ знову включилося у звичну роботу. Сьогодні російське общество іспитує явний дефіцит духовних скреп. Наприклад, з місії РПЦ перед війною на розвідку до Києва приїжджав Гіркін і навіть попав у об'єктиви журналістів. У храмах РПЦ на Донбасі українські бійці не раз знаходили створені наперед склади зброї для всіляких їх там нєтів. А попи самі нерідко брали до рук зброю. Були й курйозніші спецоперації. Наприклад, до Святогірської лаври, як святині, привезли замусолене крісло, на якому начебто сидів якийсь новітній російський святий. На нього клали ікони, а вірян змушували його цілувати. Так, цілувати крісло. Навіщо це робилося? Хіба щоб привчити вірян виконувати безглузді накази від РПЦшних попів. Із РПЦ досі проривається справжня суть – радянська і бандитська, така ж як у Путіна. Я знову піднімаю спал тривоги. Сам же кремлівський карлик старанно підтримує своїх колег із РПЦ. У 2007-му він зміг рейдернути самоврядну російську православну церкву за кордоном – РПЦЗ, попри опір її антибільшовицького кліру. Вдає православного, відвідує церкви і в ополонку пірнає, хоча хреститись так і не навчився. У 1986-му письменник-дисидент Володимир Войнович писав сатиричний роман «Антиутопія. Москва-2042». У авторському варіанті майбутнього компартія зливається з КДБ і РПЦ і стає комуністичною партією державної безпеки. За церкву там відповідає не патріарх, а генерал-майор релігійної служби КДБ, отець Звіздоні. І це передбачення Войновича, здається, уже збулося з випередженням графіку. Хоча це визнають не всі. Вот этот отец Звездони, он говорит, что вот этот... Давайте не будем называть его отец Звездони, его зовут отец Кирилл. Отец Кирилл его патриарх зовут? Патриарх всей Руси. Ну, я это не знаю. Патриарх всей Руси. Говорят про правильный отец Звездони. Вы оскорбляете святого человека. Ми тут наче не розказали нічого секретного. Просто розставили акценти на речах, які мають бути очевидними для всіх, особливо для української влади. Чому ж РПЦ ФСБ досі продовжує легально діяти в Україні? Маєте пояснення? Пишіть у коментарях. І не забудьте підписатися на історію для дорослих, якщо не зробили цього досі. Не забувайте про Patreon та донат. Побачимось за тиждень і знову поглянемо на нашу історію по-дорослому.